Хоч і без снігу, зате з яскравою новорічною атрибутикою і казковою атмосферою. Нова ілюмінація відтепер прикрашає і Саксаганський район. Ура! Продолжаем устанавливать новую иллюминацию в нашем родном городе. Вот сегодня включаем праздничную иллюминацию на площади Артема, Владимира Великого сейчас называется. Это и на ДК, и на окружающих домах. Немножко не повезло с погодой, откровенно говоря, но дождь. Если бы был снег, то было бы гораздо красивее. Но все равно будет новогоднее настроение. Поздравляю всех с наступающим Новым годом! Допоміг влаштувати свято і для саксаганців колектив підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». Можливо, це буде не так яскраво, як це було на проспекті Почтовому або в парку Героїв, бо потрібно розуміти, що цією площею проходить дуже насичена артерія транспортна, і щоб не відволікати водіїв від дорожнього руху, буде трішечки менше вогників. Ну і це в першу чергу було погоджено з органами поліції нашими. Я хочу побажати усім саксаганцям, якщо ви хочете побачити казку, швидше до нас, і ви побачите її. На центральній площі району – новорічні герої. Додали зимового настрою виступи кращих артистів Палацу культури «Мистецький». Я, конечно, не ожидала сегодня такое. Я даже с работы отпросилась. В этом году наше украшение нашего саксаганского района просто супер. Иллюминация очень нравится, очень красиво, празднично, настроение новогоднее. Все очень круто и весело. Радостно, что есть такое у нас, конечно. Приятно. Я сам с Артемовский, так что такого не было раньше. І це тільки початок. 22 грудня біля Саксаганської райради засяє головна ялинка району. Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.